Найближчі 30, майже 30 хвилин ми будемо говорити про події у Києво-Печерській лаврі. Якщо хтось не знав, пропустив, не читав вчора новин, вчора з'явилася новина про те, що на території Києво-Печерської лаври, допоки триває повномасштабна війна з Росією, молилися за Росію, за матушку Русь, взагалі проголошували, точніше цитували пісню, де лунали такі слова: «Звон плывет, плывет над Росією, пробуждається матушка Русь». Я бачила це відео, його опублікував священник Православної Церкви України Михайло Омелян у Фейсбуці. Він стверджує, що йому це відео передали люди, які були присутні на цій службі. От, єдине, що я для себе до кінця не верифікувала, коли ж саме було записане це відео. Після 24 лютого, от уже тепер нещодавно, тому що він пише про те, що це було у 262-й день повномасштабної війни, або до 24 лютого. Словом, цю всю історію ще має з'ясувати Служба безпеки України, і Василь Малюк, який виконує обов'язки керівника СБУ, вже заявив про те, що його відомство береться за цю історію. Але зараз ми це все докладно ще обговоримо. З нами на зв'язку Ірина Богачевська, релігієзнавець. Доброго дня. Доброго дня. Пані Ірино, а ви для себе зрозуміли, коли, або можливо ви знаєте за якимись своїми каналами зв'язку, коли саме могло бути зроблене це відео? Ну, на жаль, я не маю такої точної інформації, коли це було записано. Скажімо так, це вже справа СБУ, щоб дійсно довести, коли це було, як це було. Тому що, щиро кажучи, якщо це сталося вчора чи позавчора, тобто дійсно, коли ця війна триває вже 8 місяців, це просто викликає, ну, в мене не як у фахівця, як у людини, ну, таке обурення, що я ось коли я думала, як я буду це коментувати, я так собі сказала, ну, напевно, все ж таки, якщо доведуть, що це відбувалося зараз, ну, це просто якась провокація. Тому що в інший спосіб пояснити ось таке просто, ну як вам сказати, не то, що не християнська поведінка, це поведінка абсолютно людей, які не розуміють взагалі, де вони живуть, людей, які, вибачте, таке враження, що вони з якоїсь іншої планети до нас потрапили, що це не в їх рідному місті йде війна, що не на їх голови падають ці ракети, що вони не прокидаються без світла кожного дня, що вони живуть десь в якоїсь, знаєте, матушці Русі, де все добре в них, і вони її, так сказати, благають прокинутися. Тобто це, ви розумієте, якщо так для пересічного українця, це ж просто за межами здорового глузду. Ну, насправді, ви знаєте, воно би, ну, дивіться, якщо це відео було записане, от справді вже десь тепер нещодавно, чи навіть там після 24 лютого, це справді викликає чималі обурення, але, ви знаєте, навіть якщо воно було записане до 24 лютого, ну, молитися про Росію, яка вже на той момент анексувала Крим, розв'язала війну на Донбасі, ну, погодьтеся, теж сумнівне рішення. Ну, ви знаєте, це взагалі ця практика, вона мене як релігієзнавця не дивує. Ця практика для УПЦ, МП, вона абсолютно природня, вони так поводяться від, так сказати, взагалі від того моменту, коли Україна стала незалежною державою. Тобто нічого не змінюється за багато років. І я кажу, вони законсервовані в цьому руському мірі, да? Вони в ньому просто перебувають перманентно. І оці віруючі, якщо ви їх запитаєте, знаєте, яка буде відповідь? Це ж пісня про Богородицю. А із пісні слова не викинеш. І ми ж не в тому плані, що ми хотіли когось образити. Ми ж ото Богу молимось і маємо на це право. Ви розумієте? Тобто це абсолютно, скажімо так, пояснюється і апелюється до свободи віросповідання, до того, що вони мають право виражати свою релігійну думку. А що ця релігійна думка
забарвлена просто кольорами країни-агресора, яка убиває наших людей, і що взагалі-то християнин має мати милосердя якесь, да? І якимось християнським заповідям підкорюватися, а не адміністрації, яка фактично запроданка РПЦ. Да? Ну так про це вони зовсім не думають. І тут справа така, для мене питання більш цікаве, як ми будемо на це реагувати. Ну, власне, якої і від кого ви реакції тепер чекаєте? От ви сказали СБУ, ну візьме це СБУ за цю справу. Окей, а що ще, хто ще і як має відреагувати? Ну, суспільство має реагувати так, як воно вже реагує. Да? Тобто вже для нормальних українців це не новина, оці дії УПЦ. Але справа в тому, що тут вже потрібні процесуальні дії. Нам їх пообіцяли, сказали, що якщо доведуть, що це дійсно зараз, то будуть певні процесуальні дії. Да? Ну, сподіваємось, що такі дії дійсно будуть. Але я бачу з того, що відбувається, фактично я розумію так, що і СБУ, і відповідні структури українського Мінкульту, вони накопичують цей матеріал. І практично я розумію так, я не знаю, чи зараз, чи можливо зараз це не на часі, бо в країні все ж таки війна, але після війни обов'язково це виллється в якісь судові позови. І взагалі-то вже достатньо накопичено матеріалу для того, щоб мати право закрити цю церкву, власне, як таку, яка займається деструкцією суспільства, тобто як деструктивну релігійну організацію. Тому що це вже дійсно, ви розумієте, підриває взагалі, скажімо так, основи нашого суспільства. А вони ж будуть казати, що це посягання на права віруючих закрити? Ну так, я про то і кажу, панове. Давайте зробимо так. Є вище таке досить, я вважаю, нормальне, реальне, якщо. Тих, хто поділяють позицію більшості суспільства, да, вони можуть абсолютно спокійно перейти до лав ПЦУ. Це визнана православна церква, яка має томись про автокефалію, не якась там підпільна організація. А ті, хто бажає залишитися під домофором РПЦ, будь ласка, зробіть собі якесь подвір'я РПЦ, як це робиться взагалі цивілізовано в християнському світі. І, будь ласка, окормляйте там своїх людей, але там буде написано «Філія РПЦ в Україні». І ніхто не буде прикриватися назвою «Українська православна церква». І та людина, яка туди піде, вона свідомо продекларує, що вона поділяє політику РПЦ. А ви розумієте, що відбувається? Що оця мімікрія під українство, те, що ми там десь роздаємо гуманітарну поміч, те, що ми комусь там допомагаємо, однією рукою ми допомагаємо, іншою рукою ми, вибачайте, робимо ось такі речі. Тобто тут вже час визначитися. Да? Час визначитися і віруючим, і церковним ієрархом. Вже скільки можна сидіти, вибачайте, на двох стулях? От ви на початку нашої розмови сказали, що ви дуже обурена тим, що ви побачили це відео і що вони там живуть в якомусь своєму законсервованому руському мірі. Я би хотіла зараз детальніше поговорити про мотивацію цих мужів, які от сидять в Києво-Печерській лаврі, законсервовані вони там чи ні. Яка в них мотивація займати таку до останнього обережну позицію стосовно Росії? Я не розумію, вони реально бояться порушити якісь оці внутрішні свої правила і устави. Вони, можливо, мотивовані якимись, я не знаю, грошима або ще чимось. Вони, яку ви бачите мотивацію в такій поведінці? Може, вони і справді настільки там віруючі, що бояться порушити якісь свої устави, коли от вони кажуть, що це не як це казати з точки зору церковного, якби канонів, не канонічно
точно так переходити з однієї церкви в іншу. Тобто, яку ви тут мотивацію бачите? Я вам можу сказати, що ніякої релігійної мотивації я в цьому не вбачаю. Тому що практично все те, що тримає цих людей на їх позиціях, це бажання будь-якою ціною зберегти свої статки, своє владне положення в церкві. А чому вони так себе поводять? Ну, великий відсоток я даю на те, що вони дуже звикли, що до них і що гріха таїти, і наші можновладці довгий час ходили на поклон, да? Вони звикли до того, що вони керують, панують, і вони дуже не бажають втрачати цей стан. Ну і статки, це 100%. Ну і ми бачимо таку ситуацію, що якщо ви вже запитали про релігійну складову, немає в цьому жодної релігійної складової. Тому що, щиро кажучи, оця РПЦ, філією якої є УПЦ МП в нашій країні, вона ж абсолютно, з точки зору християнських богословів, вона дискредитована повністю. Перш за все тому, що ця церква дозволяє собі таку поведінку, нібито вона якась виключна. Да? Вони як кажуть, що весь християнський світ погряз в пороки і пав, а Росія – це єдина країна, єдина територія, яка устоїть проти Антихриста. Тобто, ви розумієте, у них своя місія, вони головні. Вони всіляко намагаються принизити авторитет, до речі, цілком виправданий авторитет Вселенського патріарха і Вселенської патріархії. Так? Вони постійно взяли собі за правило судити, осуджувати і виносити вироки всім іншим ієрархам і головам інших православних церков. Тобто вони мають право судити, хто тут правий, хто тут винний, хто канонічний, хто не канонічний, хто легітимний, хто ні. Ви розумієте, і ми в Україні цю ситуацію на собі чітко побачили. Тобто ця церква вже давно стала якоюсь, знаєте, сектою в рамках світового православ'я. І ця церква має всі перспективи, що так само, як Путін зараз є, як кажуть, нерукопожатним, да, в політичному істеблішменті світовому, так само і цей патріарх Кирил, він просто випаде з цього православного світу. І саме тому, ви розумієте, от УПЦ в Україні намагається всіляко утриматися, нібито і розмежуватися з Кирилом. Але все ж таки, ну і там надо ж якось, ви розумієте? Тому що вони ж також найканонічніші, найлегітимніші, най-най-най, і взагалі вони краще всіх. Ви сказали таку тезу, що як і Путін, так і патріарх Кирило, вони не рукопожатні в світі. На відміну, до речі, від представників Української православної церкви Московського патріархату в Україні, так? Їх кличуть на всякі урочисті події у Верховній Раді, їх намагаються якось примирити і схилити до діалогу з Українською православною церквою Міністерство культури. Ну, тобто з ними якось намагаються рахуватися, і ба більше, в одному зі своїх останніх інтерв'ю міністр культури Олександр Ткаченко сказав, що він не бачить підстав якось ліквідовувати цей московський патріархат в Україні, тому що, ну, навпаки, треба діалог, а якщо говорити про якихось із останніх там священників, які там відверто зраджують, ну, от був там представник з Херсону, священник, та, який був у Кремлі, коли Путін оголошував анексію українських територій, от, мовляв, з такими випадками треба розбиратися індивідуально, а церкву загалом чіпати не треба. От така досить, знаєте, поблажлива і така доброзичлива комунікація з боку української держави до цієї церкви? Ну, я вам можу сказати, що тут знову ж таки двоїста така ситуація. З одного боку, я розумію наших можновладців, які не бажають в
ситуація, яка сьогодні в країні, тобто в стані страшної війни, тяжких випробувань, ще наражатися на релігійний, на певний релігійний конфлікт. Да? Тобто, я, наприклад, як людина, так сказати, не державна в цьому контексті, я можу сказати, що я би поводилася, скажімо так, більш радикально. Да? Але якщо з точки зору державницького підходу, то можливо, тому я і кажу, що можливо, це ще справа трошки більш віддаленого майбутнього. Справа в тому, що зараз, мабуть, не наразі ще додати, вибачте, ну, нехай там буде якийсь пікет із 20-30 там якихось старушок, да? Якщо щось там буде відбуватися. Але ж ви розумієте, що це відразу буде підхоплено російськими пропагандонами, да? І вибачайте, з цього вони зроблять просто інформаційний привід для того, щоб опять на весь світ трубити про те, що українські націоналісти оце все ще й покусилися на святе, на православ'я в Україні. Що вони вже геть руйнують основи взагалі всього, чого лише можливо. Да? Тобто, щоб не давати приводу до таких дій, можливо, тому саме наша держава поводиться так досить обережно з ним. Але я кажу, і я вже на цьому наполягала, що все ж таки СБУ накопичує цей матеріал. І ви бачите, що і відкриті справи по деяким ієрархам, зокрема по архієпіскопу Тульчинському, да, ми знаємо про це. Тобто ці всі процеси вони тривають, але вони, можливо, не досить, скажімо так, не так афішуються. Я сподіваюся на це. Та, була ще така інформація, вона завжди десь є в інформаційному просторі, хтось щось говорить, але доказів немає. Можливо, давайте ми з вами подискутуємо. Я неодноразово чула від людей, які прискіпливо, так би мовити, стежать за церковним життям в Україні, вони говорили про те, що в великої частини священників Української православної церкви Московського патріархату, зокрема, якщо ми говоримо про верхівку цієї церкви, ну, є російські паспорти, і вони є відвертими такими, ну, агентами, які співпрацюють з Росією і російським урядом. Наскільки ви серйозно ставитеся до цієї інформації, чи вірите ви в це? І я зможу лише припустити, що якщо це правда, то, ну, я не вірю, що в СБУ цієї інформації немає. Якщо вони її не оприлюднюють, то на це, можливо, є якісь інші причини. Я думаю, що ця інформація, скоріше за все, на жаль, досить правдива. Не у всіх, але я вважаю, що у більшості церковної верхівки все ж таки, я думаю, що є і громадянство, і є настільки тісні, скажімо так, взаємини з Москвою, що це просто, скажімо так, зараз для нас є абсолютно неприпустимим. Да? Я думаю, що в них є і рахунки в російських банках, і всяке таке. І, можливо, навіть десь якесь і майно в Росії, хто зна. Але справа в тому, що, звісно, цю інформацію ми, якщо взагалі ми колись її почуємо з відкритих джерел, це, напевно, станеться вже після війни. Чому? Ну, знову ж таки, як я казала, щоб просто не роздмухувати ще одну проблему в країні, яка воює зараз. Я зрозуміла. Ну, але, можливо, розумієте, можливо, зараз саме таке вікно можливостей, щоб, якщо українські правоохоронці мають якісь реальні докази, покласти на стіл і закрити це питання, можливо. Чому? Коли, як не тепер? От, ви ж бачите, є низка кримінальних справ щодо різних там топ-посадовців, в них знаходять російські паспорти, російське майно. Якщо в Києво-Печерській лаврі є люди, які так само, як і деякі українські топ-посадовці, працюють на користь Росії, а який сенс про них не розповідати? Хіба що вони ще можуть бути комусь для чогось корисними? Ну, ви розумієте, що тут потрібно дійсно дуже виважено прорахувати, що є більш вигідним саме для української держави і для українського суспільства. Чи буде це працювати на нашу перемогу?
І я розумію, що можливо, хто зна, можливо, оці процеси, які потім будуть і не лише проти колаборантів в рясах, але й проти колаборантів, скажімо так, всіх рівнів, да? Які зараз, яких ми всі зараз знаємо, або ще тих, кого знає лише із СБУ, да? Проти них же, проти всіх є справи. Але оці всі процеси, вони розпочнуться трошки згодом. І, можливо, саме тоді буде разом з ними і будуть ці процеси проти цих самих колаборантів в рясах. Проти цих самих, і, опять же, із лаври високо, так сказати, поважних очільників, і проти інших, так сказати, священників, які показали себе колаборантами в цій війні. Але, ви розумієте, це справа, я все ж таки вважаю, що це справа майбутнього. Найближчого, недалекого, але все ж таки майбутнього. А якщо говорити про людей, які з якихось різних причин залишаються у складі Української православної церкви Московського патріархату, але мають абсолютно цілком проукраїнські позиції, як їх, на ваш погляд, багато і чи присутні такі люди у владній верхівці цієї церкви? Ну, по-перше, дійсно такі люди є. Є такі люди, які відверто декларують свою незгоду з ієрархами своєї церкви. Ми бачили ці звернення, ми бачили ці листи таких священників. Їх досить багато, так? І це, як правило, низове священство, зокрема з тих територій, які вщент розтрощила ця клята російська навала. Люди, які щоденно бачать страждання своїх вірян, які з ними поруч і разом страждають в цій війні. Вони, поза сумнівом, є проукраїнськими і поділяють нашу з вами точку зору. Але багато тих, які вичікують, чим це все закінчиться. Да? Тобто вони якби і ні нашим, і ні вашим. І є такі, які відверто колаборують з окупантами. І поза сумнівом, зі всіма цими категоріями має бути окрема розмова. І, до речі, дуже багато людей, які ходили в Московський патріархат не тому, що вони проросійські, а хтось за звичкою, хтось тому, що ходили батьки, хтось тому, що, вибачайте, просто поруч, хтось тому, що вони все ж таки вважали його канонічним і більш наближеним до, так сказати, основ віри і всяке таке. У людей маса мотивів обирати саме цю церкву поза політичних мотивів. Так? І якби ця ситуація не була такою політизованою, ми б казали, що ці церкви, зокрема ПЦУ і УПЦМП, вони мають відверто конкурувати в релігійному полі, без зайвих преференцій жодної з них, а там вже люди, віруючи, самі спокійно зроблять цей свій вибір, да, на користь тієї або іншої церкви. Але коли йде про колаборацію, коли йде про шкоду, яку ця церква наносить нашому суспільству, щоденну шкоду. Тут вже не до таких сентиментальних, знаєте, нехай паства проголосує ногами. Тут вже потрібний, але, знову ж таки, потрібний індивідуальний підхід. І я зрозуміло. Сподіваюся, да, що цей індивідуальний підхід, він і буде саме застосований. Дякую вам дуже за розмову. Ірина Богачевська, релігієзнавець. Ми говорили про справи церковні, ну і про те, як може розвиватися подальша історія з цим скандалом, з відео, яке було оприлюднене на днях, про те, що в Києво-Печерській лаврі нібито співають пісні, в яких прославляють Росію. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.